У мирний час він був фотографом, а коли почалася війна, зайнявся волонтерством. Герой наступного сюжету – Андрій Ушенко. Чоловік розвозив гуманітарку, щойно деокуповані міста і села Київщини і Харківщини. А тепер, попри усі ризики, під канонадами ворожих снарядів допомагає жителям Бахмута пережити цю важку зиму. Про небезпечні подорожі цього волонтера розкаже Михайло Манелюк. Вони завантажують машину їжею, теплим одягом і їдуть туди, де свист куль і розриви снарядів майже не вщухають. Ось кадри з особистого архіву волонтерів. Це незламне місто Бахмут, яке російське військо методично стирає з лиця землі. Кожна подорож – це завжди ризик для життя. На шляху – самі перешкоди. Під колесами – ось такі канави і багнюка, з якої важко вибратися. Поїхали витаскувати джип, почали витаскувати свою машину. Ну, в общем, є приключення. І йдуть виходи і обстрілічки. Прекрасно. Андрій із перших днів війни збирає та везе гуманітарну допомогу туди, де її потребують найбільше. Прокинувся вранці, як то кажуть, і зрозумів, що треба. Просто, я не знаю, як це пояснити, просто от всередині відчув, що все, треба їхати, бо в мене все є, я живу у теплі, а там люди мерзнуть і нічого не їдять. Тому і ні з ким не спілкуються, окрім себе, і в цій проблемі. Тобто я не знаю. Ну, просто такий імпульс. Він без пояснень, без ніяких там передісторій. Просто це відбулося. Клац і все. Зі своїм товаришем він возив свіжий хліб жителям деокупованих сіл і міст Київщини. Щойно росіяни звідти відступили. Я їздив якраз на велосипеді, допомагав щось розвозити, там ліки доставляти і таке інше. От. А потім згодом так вийшло, що я познайомився з Владом, який є власником пекарні інклюзивної, вони печуть безкоштовний хліб. І ось ми з ним почали їздити вже по Київщині, де окуповані. Туди машини не їздили в такій кількості, щоб забезпечити. Люди розбирали. Тобто ми почали там з 200 буханок, а потім вже привозили там по 1000 буханок. Не припиняє допомагати людям і тепер. Рятує від голоду і холоду жителів Донбасу, що живуть у притул до лінії фронту. Здоров'я. Пульс 70, перевіряв 70, 75. Хвилюєшся, да, страшно, але, то кажуть, очі бояться, руки роблять. Андрій розповідає, вода зараз найбільш затребуваний продукт в українському Бахмуті. А ще одяг. Задля економії місця волонтери везуть його на Донеччину в діжках. О! Куртячки! Економені місто називається. Люди там топлять сніг, збирали дощову воду, от, сплять просто під там 5 ковдр в одязі. Надихають у підвалі, це нормальна температура, там плюс 12. Це постійні обстріли? Це 24/7. Тобто 24/7, я не жартую. І тобто ти ходиш, 5 хвилин ти чуєш, виход, прильот, серйозний прильот, а потім починаєш працювати, розносити, спілкуватися і так далі. Короче, только что над нами нормальненько так пролетел снарядик. Неплохо. Поїздка до Бахмута – це як подорож до іншого світу, ділиться Андрій. Сказати, що там зараз дуже гаряче, не сказати нічого. Рашисти обстрілюють місто з усього, що тільки мають. Коли я приїхав до Бахмуту, я побачив, що Бахмут зруйнований на 90%. Тобто частина приватного сектору, вона та, що подалі від сірої зони, вона більш-менш вціліла, але вона відрізана від усіх комунікацій. Ось. А все інше місто, воно абсолютно зруйноване, тобто немає жодного будинку, яке б не було пошкоджено. Тобто люди живуть в підвалах. Я замерзла. Да. Мені печку треба протопити, мені собакам треба сварити, кушати. Мені сварити, поїсти. Нам треба дрова і уголь. Дрова і уголь, хорошо. Їда у нас. Хорошо, хорошо.
Будем. І водичку. І водичку, да. Попри вогняне пекло, попри голод і холод, люди продовжують жити в рідному місті. У кожного своя причина. Ми заїжджали в одну сім'ю, у них дитинка півтора року дитинці, плюс двоє дорослих, там років 14-16. Вони живуть у приватному секторі, це трохи далі від сірої зони, ну, скажімо, там 2-3 кілометри, але тим не менш. І вони не хочуть, тому що це наш будинок, наші тваринки, треба годувати і тому подібне. Саме для найменших жителів Бахмута незадовго до Дня Святого Миколая Андрій привіз подарунки. Дуже багато книжок, іграшок, солодощів. Багато було солодощів, які люди самі готували, випікали, прикрашали. Ось, так що ми вже підготували там величезний, скажімо так, пакет для дітей. От, і вони їх чекають. Для них ви будете Святим Миколаєм? Абсолютно так, сподіваюся. Хай би якими небезпечними були подорожі Андрія, він має намір їздити у найгарячіші точки і надалі. Адже саме завдяки таким, як він, у містах і селах, куди руський мір приніс страх, біль і руїну, досі є життя. До перемоги абсолютно так. Бахмут, потім далі, то буде далі, тому що цей фронт роботи, я думаю, що після закінченої війни, швидкої закінченої війни, я сподіваюся, роботи ще буде для волонтерів дуже багато, тому що дуже важливо, щоб після закінченої війни всі не сказали, о, все чудово, все класно, все, можна там веселитися, і тому, а там буде роботи ще на багато років. Михайло Минилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».